Газопостачальним компаніям відкрили доступ до блакитного палива українського видобутку. Відповідно, вони стали учасниками балансуючої групи. І лише її партнерам Кабмін зобов'язав продавати газ для потреб населення групу «Нафтогаз». Чи умови продажу вплинуть на ціну блакитного палива, знає Оксана Гуменяк. Процес регуляції ринку газу місцеві газовики оцінюють позитивно, адже Кабмін пішов на поступки та допустив до ринку компанії, які не мали змоги купувати блакитне паливо українського видобутку. Відтепер практично весь сегмент поставок газу населенню, понад 50 газопостачальних компаній, почав працювати у складі балансуючої групи НАК «Нафтогаз України». Відтепер всі компанії, які будуть належати до цієї групи, будуть забезпечені газом від «Нафтогазу». Що це означає? Що компанія показує пакет своїх споживачів, показує, який вони об'єм газу споживають, і на той об'єм газу їм НАК «Нафтогаз України» має забезпечити газом українського видобутку. Прикарпатцям не варто перейматися. Зміни умов продажу блакитного палива не відіб'ються на ціні. Вона не зростатиме впродовж опалюваного сезону. Наші клієнти можуть бути впевнені, що зима в них пройде з газом, достатніми об'ємами вони будуть забезпечені, і ціна 7,99 буде протримана до 1 травня 2022 року. На майбутнє газовики радять бути пильними при виборі газопостачальної компанії, адже постачальник має мати доступ до ринку блакитного палива та здатен забезпечити задекларовану ціну продажу газу абонентам.